Вітаю вас, учні десятих класів. Мене звати Кирило Андрієв. Я викладач української мови, а точніше, практичної риторики. Українська мова різнокольорова, Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України. Щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Сьогодні ми з вами поговоримо власне, про те, що таке риторика, і про структуру публічного виступу. Сьогодні ми живемо в світі, де у нас є безліч варіантів і можливостей виступати перед кимось, спілкуватися з кимось, щось доносити. Сьогодні психологи говорять, що в майбутньому таке явище, як блогерство, вже стане невід'ємною частиною життя кожного з нас. Тому нам необхідно навчитися говорити і говорити переконливо і красиво. Чому я сказав так? Тому що колись Арістотель ще до нашої ери визначив риторику як мистецтво говорити переконливо. Потім з'явився Квіленд, і він визначив риторику вже в нашій ері як мистецтво говорити красиво. Сьогодні ж ми з вами зіштовхнулися з викликом, який називається не просто говорити, а спілкуватися від серця до серця, від розуму до розуму. Тому риторику на сьогоднішній манер можна визначити ось такою фразою: риторика це мистецтво спілкуватися. Спілкуватися переконливо і красиво, або риторика це красиво та переконливо спілкуватися. Ось саме ця складова є надзвичайно важливою. Давайте трохи поговоримо взагалі про риторику і з яких частин вона складається для того, щоб ми мали загальне уявлення про те, що це власне є. Отже, Аристотель, той самий, якого вже ми згадували вище, він визначив три складові риторики, або точніше, того. Суб'єкта, який, власне, і виступає перед публікою, або з нею спілкується, як ми вже сказали раніше. Перше, це етос. Що таке етос? Запитаєте ви? Етос, ну, можливо, ви вже знаєте з якихось інших предметів е, ваших загальноосвітньої школи. Етос це характер. Давайте ми тут і напишемо. Характер. Що мається на увазі? Характер є невід'ємною складовою того тієї людини, яка виступає перед аудиторією. Ми маємо усвідомлювати, що люди під час зустрічі з нами в перші кілька хвилин вони відчувають нашу персону. Вони спробують навіть невербально відчути, наскільки ми та людина, якій можна довіряти, наскільки наші принципи вони є стоїчними, наскільки наш, наш характер він є той, якому можна довіряти, і ось тут ми допишемо довіра. Це те, що має з'явитися в перших хвилинах під час вашої появи перед аудиторією. Про що тут треба подумати? Подумати зазвичай треба над мотивацією, яка у вас є під час вашого публічного виступу. Дуже часто ми намагаємося виступити красиво, дуже часто ми намагаємося представити себе як людей, які мають щось. Щось такого в таке в своїй особистості, що потрібно десь комусь показати, зобразити і отримати безліч лайків, чи то в соціальних мережах, чи то просто у відгуках зі своїми там однокласниками чи можливо від вчителів. А нам потрібно пам'ятати, що наша мотивація для публічного виступу є донесення якоїсь думки до слухачів, і ось тут нам потрібно завжди перевіряти свій публічний виступ. І те, що ми робимо з такою формулою. Чи є в моєму виступі щось цінне, що може змінити життя на краще інших людей. Тобто, ми або заохочуємо аудиторію до добра, або робимо добро безпосередньо їй. Ось ця мотивація буде складати основу характеру публічного діяча і, власне, викликати довіру у тих, хто його слухає. Наступний крок: це пафос. І я знаю, про що ви зараз подумали. О, яке слово! Як часто ми стикаємося з цим словом в негативному якомусь ракурсі або в негативному ключі. Так, дійсно, сьогодні це слово, воно якось викликає такі досить дискомфортні, можливо, відчуття, або неоднозначні відчуття. Пафосною ми називаємо ту людину, яка якось високомірно ставиться до інших. Однак в цьому розумінні пафос є надзвичайно важливою складовою. Пафос насправді це емоції. Давайте ми це і запишемо. emoções Що ж мається на увазі в риториці під емоціями? А те, що кожен матеріал, з яким я виступаю перед аудиторією, він має стосуватися безпосередньо мене, або мною має бути прожитий. Тобто, якщо я використовую якийсь матеріал або кажу якусь інформацію, я маю суб'єктивно пережити цю інформацію, відчути, так би мовити, на собі її цінність, про яку ми говорили в першому пункті. І тільки тоді, коли ця цінність нами відчута, коли вона нами прожита, тоді ми можемо виходити до аудиторії і власне до. Носити її з якоюсь такою суб'єктивним переживанням є така в риториці: є такий пункт, який називається оціночна емоційна складова. Тобто все, що ми говоримо, ми маємо оцінити з власної позиції, наскільки це близько до мене, наскільки це відображається в моїх почуттях, в моєму розумі і має значення для мене. Тому ставте собі таке запитання. Що воно мені? Так казав, колись мій викладач журналістики. Отже, на цьому рівні, коли мова йде про пафос емоції, у людей виникає відкритість. Давайте це запишемо. Відкритість. Чому вона відбувається? Тому що коли люди відчувають, що ви відкриті емоційно, що ви не цураєте своїх емоцій, що ви насправді справжні, справжні такий, які ви є, вони стають до вас відкритими, а тобто готовими до того, як до того, щоб сприйняти той матеріал, на який про який ви говорите, і у нас залишається наступний крок, і в цьому вже в цій структурі останній. і він називається логос. Звичайно ж, будь-який публічний виступ або спілкування з аудиторією, воно не може відбуватися без розуму або без словесної складової. Давайте це і напишемо. Розум. Чи слово? Це надзвичайно важливий елемент, і звичайно ж, без нього майже неможливо комуніціювати з будь-якою аудиторією. На рівні логосу або розуму ми використовуємо аргументи, ми використовуємо логіку, ми використовуємо мову, ми використовуємо принципи лексики, з якими з якою ми звертаємося до нашої аудиторії. І звичайно ж на цьому етапі відбувається те, що ми називаємо взаємодія. Давайте це також собі запишемо. Взаємодія Найбільша помилка, якою допускаються люди, це акцентуація на розумі та логосі. Тобто, ми думаємо, якщо ми складемо, наприклад, гарну структуру нашого публічного виступу, якщо ми продумаємо всі слова або завчимо їх на пам'ять. Якщо ми будемо використовувати красномовство, то люди будуть нас слухати, і їм дуже сподобається наша промова, і вони відчують, що вона звернена до них і вона має цінність. Насправді це хибне враження або хибна думка. Чому? Тому що без довіри та без відкритості не відбувається взаємодія. Спробуйте згадати із вашого Истого життя, якісь ситуації, коли ви, наприклад, намагалися порозумітися зі своїми однокурсниками, вчителями або навіть батьками. Коли ви відчуваєте неприязнь до іншої людини, або ви емоційно закриті, або у вас немає довіри до тієї людини, з якою ви спілкуєтесь, про яку взаємодію взагалі може йти мова. Звичайно ж, люди, які відчувають ворожнечу до вас, вони не будуть слухати ваші слова і не будуть дослухатися до ваших аргументів. Тому нам потрібно надзвичайно важливу роль і час приділити для того, щоб розробити наш етос і пафос. Тобто ще раз давайте пройдемось по цим трьом пунктам: перше. Усвідомити наскільки наша мотивація є риторично правильною, наскільки ми налаштовані на те, щоб давати цінну інформацію людям, що нас слухають, щоб переконати їх в тому, що те, що ми говоримо, має цінність безпосередньо не для нас, а для них. Щоб наша власна мотивація вона не була пріоритетною над мотивацією зробити щось цінне для аудиторії. Наступне це пафос або емоції. Ми говорили про те, що тут дуже важливо мати суб'єктивну складову весь матеріал, з яким ми виступаємо, це не просто інформаційна якась верстка, яку ми передаємо іншим, а це в першу чергу матеріал, який ми прожили самі. Тобто, які відображаються в нашій суб'єктивній реальності, і наступний третій завершальний крок це логос або розум. Тут на цьому рівні ми використовуємо вже аргументи, логіку, лексику, і ми можемо бути впевнені, що відбудеться взаємодія між нами та між аудиторією, тому що ми підготували для цього надзвичайно гарний фундамент. Наступне про що ми поговоримо, це власне структура публічного виступу. Тобто, ми торкнемося з вами останнього логосу, що є надзвичайно важливою складовою. Ну що ж, а тепер саме час перейти до структури публічного виступу, тому що розбираючись з нашими емоціями, розбираючись з нашими мотивами, ми не можемо обійти власне схему або структури побудови публічного виступу, яка є досить класичною. Звичайно, ми можемо її змінювати, і вона не є аксіомою, як скажімо, в геометрії або десь в алгебрі, але вона є надзвичайно важливим складовим вказівником, який допомагає нам, власне, коли ми не знаємо, як розробити наш матеріал, побудувати його по певним законам. І, отже, структура публічного виступу в нас складається з трьох головних компонентів. А саме, вступ. Я буду писати трьома такими літерами, як абревіатура. А ви записуєте в своїх зошитах повністю. Основна частина. І завершення. Отже, три складові частини у нас є. Чому саме такі? Ну я думаю, що для вас не секрет, що власне, коли ви, наприклад, зіштовхуєтесь з якимось мистецтвом або з якимось твором, то там також є вступ, основна частина і завершення. Чи це стосується літератури, чи це стосується, наприклад, якогось музичного твору мистецтва, все одно там є вступ, основна частина і завершення. Те, що стосується риторики, ми зараз поговоримо з вами, як же з чого точніше складається, як же, власне побудувати наш виступ так, щоб він був зрозумілий, аргументований і цікавий іншим людям. Давайте спробуємо. Отже, ми зараз з вами розпишемо деякі варіанти вступу, які ми можемо використовувати з вами у будь-якому публічному виступі. І орієнтуючись в цьому, ви вже можете підставити під свій матеріал ось ці пункти, на які ми зараз звернемо з вами увагу. Перше, це факт. Я також буду писати однією літеркою, а ви можете повністю факт, коли ми використовуємо в своєму виступі щось. Надзвичайно важливо, якесь авторитетне джерело. Наприклад, спираємося на соціологічне дослідження, або спираємося на якесь наукове відкриття. Таким чином, ми підкріплюємо нашу, наш виступ і нашу інформацію чимось авторитетним. Наступний крок це вихідна подія. Я б також пишу двома літерами, а ви повністю: вихідна подія. Що під собою несе вихідна подія? Щось сталося в світі, в якому ми живемо. Щось сталося і прогреміло на весь світ. Всі почули цю інформацію, наприклад, коли мова йде про якусь хворобу, про якусь катастрофу, про якесь явище. І ми точно знаємо, що аудиторія також була до цього причетна, принаймні інформаційно. Тоді ми використовуємо вихідну подію як. Можливий крок для побудови стосунків з аудиторією. І ми говоримо, що сталося те-то тето, і яким чином, звичайно, пов'язуємо цю подію з тією інформацією, яку ми будемо викладати нашій аудиторії. Наступний крок самопрезентація. Самопрезентація це от така маленька частинка, яка дозволяє іншим людям або аудиторії, яка слухає вас, зрозуміти, власне, хто ви є і чим ви живете. Ось тут дуже часто можна спробувати. Зобразити або розповісти людям про те, хто ми є, чому ми займаємося тією чи іншою діяльністю, і чому власне ми говоримо на ту чи іншу тему. Ось це називається самопрезентація. І власне я використав її на початку, коли сказав, хто я є, яку тему я викладаю і про що сьогодні йтиметься. Наступний пункт або наступний крок це інтерактив. Так ми і запишемо однією літерою. Інтерактив це спілкування з аудиторією, яке складається власне з риторичних запитань. А правда, що ось так, ось так, або чи вірите ви в те, що відбувається ось так? Чи, наприклад, хто з вас використовує те, а хто з вас використовує інше? Підніміть, будь ласка, руки. Будь-яке запитання, що ви адресуєте до аудиторії, і на яке є відповідь: так або ні, згодна або згоден, або не згодна, є інтерактивом. Чому це також важливо? Тому що інтерактив допомагає включити в процес спілкування аудиторію, тобто викликати в неї якийсь зворотній відгук і, власне, залучити її до вашої теми. Це також цей пункт, який використовується під час публічних виступів. І ми також повинні про нього пам'ятати. Наступний крок, який ми можемо також використовувати в нашій риториці, це власний досвід. Давайте так і запишемо: веде. У нас було ВП це вихідна подія. А ВД – це власний досвід. Щось сталося безпосередньо з нами. Щось сталося в нашому житті не так давно: місяць тому, тиждень тому, два тижні тому. Ми кудись йшли, ми десь вчилися, щось зустріли, щось відбулося, щось нас вразило, і, власне, ми хочемо цим досвідом поділитися. Однак, пам'ятайте про те, що будь-яка інформація, яку ми використовуємо на початку, вона повинна бути пов'язана з тією темою, на яку ми будемо говорити. Отже, власний досвід також може бути частиною вступу. Про який ми говоримо? Наступний крок або підпункт у нашому вступі. Проголошення теми, я пишу ось такими літерами, або плану нашого виступу. Тобто, розпочавши, ми можемо проголосити тему, на яку буде йти мова. Якщо ми проголошуємо тему, ми тим самим зосереджуємо увагу наших слухачів вже безпосередньо на тематиці нашої нашої інформації або донесення нашої думки. Тоді вони будуть уважні саме до тих моментів, які безпосередньо стосуються теми. Тож нам потрібно попіклуватися про те, щоб все, що ми говоримо, було пов'язано з тією темою, про яку, яку ми заявили на самому початку. Також ми можемо користуватися планом, тобто говорити про те, що про що йдеться, і таким самим, тим самим чином, структур. Тутрувати наш виступ, тобто намагатися сповістити наших слухачів про те, що буде відбуватися далі. Це також допомагає їм організуватися в сприйнятті інформації. І останній крок або останній варіант вступу це ілюстрації. Я також запишу окремою літеркою. Що ж таке ілюстрація? Ілюстрація це історія, що містить в собі сюжет, тобто ви берете будь-яку історію, що реально трапилося, що ви побачили десь в фільмі або в серіалі, що, можливо, ви прочитали в якійсь художній літературі або почули в житті іншої людини. І головна умова, щоб в цій ілюстрації в нас були дієві особи, був якийсь сюжет, якийсь розвиток і якісь події. Пам'ятайте, що ілюстрації допомагають людям краще. Зосередитися на матеріалі, що ви викладаєте, і якось відпочити від якихось теоретичних знань. Це також допомагає трохи розбавити і більш детально зрозуміти, про що власне йдеться. Тому використовуйте ілюстрацію не тільки на початку, але також в середині вашого виступу. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Отже, що нам потрібно знати про вступ безпосередньо і яка мета цього вступу? А мета ось яка встановити контакт. З аудиторією, пам'ятайте, що у вступі не можна одразу переходити до якихось конкретних речей, до вирішення якихось проблем. Нам необхідно встановити контакт з аудиторією і якось сповістити їх про ту тему, яка сьогодні викладатиметься. Тобто, таким чином ми готуємо людей до більш серйозної інформації і встановлюємо з ними контакт та довіру, щоб вони, власне, далі нас слухали. Ось ця мета вступу, який у нас є в публічному виступі. Не міняйте цієї мети і не Змінюйте пріоритети у вступі. Не намагайтеся переходити до основної частини. Коли ми вже встановили контакт і ми трохи е, окреслили, що в нас відбуватиметься далі, ми можемо перейти до основної частини. І вона насправді складається з двох складових: не так, як у вступі. Перша складова це проблема, і друга складова це ідея. Спробуємо це пояснити. Будь-який публічний виступ має бути прецедентним. тобто він має складатися з того, що щось актуальне, проблематичне потребує нагайного необхідного вирішення, якщо в світі є якась проблема, можливо, в колі. З яким ви спілкуєтесь, є проблема, яка потребує вирішення, її треба обов'язково проголосити в основній частині, щоб тим самим актуалізувати наш публічний виступ і те, про що йтиметься. Тобто піднімаємо проблему. Наприклад, ми говоримо там про запобіжні заходи для здоров'я. Яку проблему ми піднімаємо? А проблема може бути кількість зріст захворюваних або кількість там захворівших на квадратний метр. Це є наша проблема для того, щоб проголосити надалі нашу ідею. Нам це потрібно зактуалізувати. І ідея це ніщо інше, як вирішення цієї проблеми. Все дуже просто. Тобто ми піднімаємо проблему, потім беремо ідею і даємо можливість її вирішити. Ідея у нас це також якийсь цінний матеріал або рішення цієї проблеми, на якому ми робимо акцент. І ось коли ми проголошуємо ідею, ідею, у нас є кілька варіантів, як, власне, її захищати, або як її аргументувати. Якщо мова, звичайно, йде про аргументовану мову. Отже, що у нас або яка у нас формула є в досягненні мети в аргументованій мові? Перше, це теза, аргумент, і наша вже з вами відома не так давно ілюстрація. Якщо ми хочемо довести якусь думку, спочатку ми проголошуємо тему. Наприклад, ми говоримо українська мова, мова солов'я або мова солов'їна, або мова співоча. Це є коротенька теза. Надалі ми аргументуємо її і говоримо, що в українській мові так складаються літери, така лексика, таке звучання, що вона дуже гарно лягає, наприклад, на слух, що вона іншим людям, які, наприклад, її десь слухають, не знаючи нашої мови. Вона як якийсь спів, такий суцільний і так далі. Тобто ми намагаємося аргументувати, чому саме ми приголосили тезу, що українська мова є солов'їною. А далі ми приводимо ілюстрацію до цього аргументу. Що ми говоримо? Ми говоримо, що колись в якомусь році на конкурсі, там, наприклад, співочих мов або мелодійних мов українська мова зайняла друге місце, і зображуємо, наприклад, це в якомусь там ілюстративному такому прикладі, який насправді відбувся. Ось це є. У нас формула, як власне, досягати мети в аргументації будь-якого матеріалу. Теза, аргумент, ілюстрація. Або інший е, варіант розвитку подій в досягненні нашої ідеї і в аргументації. її. Ми беремо антитезу, беремо контраргумент і також можемо брати ілюстрацію. Що це за варіант? Тобто, ми беремо, наприклад, антитезу. Ну, дехто вважає, що українська мова не гарна або надто складна, або щось іще. Ми контраргументуємо цей аргумент або цей. Цю тезу намагаємося приводити приклади, які розвінчують насправді цей міф або розбивають цю тезу, і також приводимо коротеньку коротеньку якусь ілюстрацію. Як бачите, ілюстрація завжди у нас завершує, і саме в такому порядку має відбуватися аргументація і доведення якогось, якоїсь тези якогось аргументу, тому що це допомагає зобразити. У слухачів певний образ того, чому саме от про що ми говорили, і чому саме от в такому варіанті це має бути. Отже, проголосивши ідею, ми впоралися з основною частиною, коли ми вже довели аргументовано, як до якоїсь мети нашу ціль, ми можемо переходити до завершення. Насправді все не так складно, як нам здавалося. В основній частині нам потрібно підняти проблему і вирішити її за допомогою тієї ідеї, яка у нас є. Наступний крок це у нас завершення. Завершення у нас може також складатися з різних варіантів. Хочу наголосити, що як у вступі, так і у завершенні у нас є різні варіанти поєднання. Не обов'язково використовувати всі ці кроки, не обов'язково використовувати їх по два або по три, може навіть один. Все залежить від того, як ви будете це робити. Перший варіант це візуалізація. Що це за варіант завершення? Ми беремо будь-яку ідею. І спробуємо зобразити її в кінцевому результаті, як вона змінить реальність, в якій ми живемо. Наприклад, ми говоримо про те, що якщо, наприклад, прийняти такі-то такі то реформи, то ми отримаємо такі то такі-то звершення, і потім ілюструємо це. Уявіть, як було б добре, якби ми всі їздили, наприклад, по рівних дорогах, або у нас все було прекрасно, і так далі. Тобто, ми намагаємося. Візуалізувати ідею і рішення, яке ми проголосили вище. Наступне ми можемо зробити просто висновок. Це також В. Робимо висновок. Отже, зважаючи на те, що українська мова така, така, така. Будемо її якось там використовувати, або будемо її нею пишатися, будемо її підтримувати і будемо нею говорити. Це також висновок. Висновок може також складатися з заклику до дії, Заклик до дії, ЗДД У нас так воно виглядає. Коли ми вже агітуємо наших слухачів і, власне, спонукаємо їх до того, щоб щось зробити, це також варіант завершення. Повтор основних тез. Також може бути завершенням, тобто ми ще раз згадуємо про що йшлося в основній частині, згадуємо, в яка у нас ідея, як, як ми власне її заргументували, і повторюємо, що перше, друге, третє ось це головне, будь ласка, використовуйте і плекайте. Наступний крок, який ми можемо використовувати, пов'язаний власне з тим, що ми використовували у вступі. Це також може бути факт або якась теза. Зсилається, що зсилається на авторитет, тобто на якусь особистість або на якесь дослідження. Це також може бути власний досвід або вихідна подія, і це також може бути ілюстрація. Власне, це ті варіанти, якими ми можемо завершувати будь-яку промову. Пам'ятайте, що вступ і завершення. Найбільше запам'ятовується, але якщо вступ у вас був слабенький і у вас була дуже сильна основна частина, вам це можуть пробачити. Якщо ж у вас буде погане завершення, вам це не пробачать ніколи, тому що ви повністю зведете нанівець всю ту аргументацію, яку використовували в основній частині. Тому приділіть особливу увагу завершенню і приділіть особливу увагу у вступі, тому що вступ складає у нас контакт, а завершення власне. Після всі враження, після того, як ви проголосили вже вашу промову. Отже, що нам потрібно пам'ятати в, в цій схемі, в те, що певна послідовність, коли ми викладаємо матеріал в певній структурі, вона також має свої плюси. І вона заохочує слухачів бути дуже уважними, тому що матеріал їм дається легко. Що ж вам хочеться сказати тепер в цьому ключі? Якщо ви не знаєте, як побудувати свою промову, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи розпочати з одного елементу чи з іншого, знайдіть вашу ідею, знайдіть проблему, а потім почніть збирати інформацію і почніть якось вкладати це в структуру. Розпочніть зі вступу, спробуйте. Використати кілька варіантів, потім перейдіть плавно до основної частини і спробуйте прописати завершення. Це і буде ваша структура публічного виступу, з яким, власне, вам вже доведеться виступати. Ну і наостанок нам потрібно пам'ятати про те, що нам необхідно скласти із всього виступу близько семи тез. Чому сім? Тому що наша увага психологічно не може втримати більше об'єктів, аніж п'ять. Плюс-мінус 2. Тому, коли ми використовуємо сім тез, це допомагає нам іти згідно того матеріалу і згідно того пункту згідно тієї інформації, яку ми власне підготували і прописали. Пам'ятайте, що тези не повинні бути великими, тобто це не не якісь там величезні речення. Тези складаються з трьох п'яти слів, які допомагають вам просто слідувати плану. Коли ви підготували тези, спробуйте це прорепетирувати або доповісти це в такому вигляді: чи то перед вашими друзями, чи то перед батьками, чи рідними чи просто навіть перед камерою записавши, ви побачите якісь огріхи і зможете це змінити. І потім ви, власне, готові для того, щоб виступити перед широким загалом і перед аудиторією. Пам'ятайте про те, що публічний виступ це завжди виклик для будь-якої людини. Однак ідея або цінність ідеї, яку ви доносите, має перевершувати страх перед публічним виступом. Про це ми поговоримо в наступному уроці. А зараз на все добре. Дякую за увагу. Вітаю, друзі! Знов урок фізики. Знов з вами Сергій Колобошин. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на тему електрична ємність. А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухаю. Це Тесла, Фермі Генштейн, Ландау, Ісак, Ньютон, Дослідників чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе. Фізика класно Сто процентів. Тож умова першої задачі. Ємності двох провідників становлять 20 пікофарад Нагадаю, піко – це 10-12 ступені, і 40 пікофарад, А заряди на них 5 наноколон і 2 наноколони відповідно. Знайти заряди на провідниках після з'єднання їх дротом. Давайте спочатку запишемо коротку умову, а потім будемо аналізувати фізику того, що відбувається в цій задачі. Бо ця задача складніша, ніж може показатися на перший погляд, коли ми розглядали якісь там точкові заряди. Нам було неважливо, ми не знали, що таке потенціал провідника, і просто з'єднували два заряди, і потім, за законом збереження заряду, там рахували, які вони будуть. Тут в нас є потенціали, і ми будемо розмовляти на мові потенціалів. Коротка умова задачі, а потім до фізики. Що, що нам дано? Ми маємо що. С 1 ємність 20 пікофарад, С2 ємність 40 пікофарад. заряд q 1 дорівнює 5 наноколонів. І заряд Q2 2 2 нанокулони. Знайти заряди на провідниках після того, як ми їх з'єднаємо. Q1 штрих, Q2 штрих. Тобто нові заряди. Розглянемо фізику того, що відбувається в задачі. Давайте поміркуємо, що в нас є до з'єднання. В нас є два відокремлених провідника, в яких ми знаємо заряд та ємність. Тобто якийсь там Q1, ємність C1 і C2, Q2. Плюси, да, вони обидва. Тобто ми знаємо фактично, що ми можемо знайти потенціал кожного з цих провідників. Взагалі, то кажучи, в задачі нас не запитують про потенціал, але я хотів би проілюструвати певні фізичні мої міркування. І для цього нам треба подивитися, а яким же був потенціал першого і другого провідника до з'єднання дротом. Що таке потенціал? Для того, щоб. Знайти потенціал першого і другого. Давайте згадаємо, що таке електрична ємність відокремленого провідника. Ємність провідника може бути розрахована за формулою заряд поділити на потенціал. Відповідно звідси, потенціал фі це буде заряд Q поділити на С. Давайте порахуємо, чому дорівнює. Потенціал першого і другого провідників до того, як ми їх з'єднали цим дротом. Для цього підставимо відомі нам значення і подивимось. Тож, φ1 1 це що буде в нас? q 1 поділити на С1, відразу розраховуємо, це буде 5 наноколонів, тобто на 10-9 ступені колонів, поділити на С1 20 пікофарад, 20. На 10 в мінус 12 ступені фарад. Якщо це порахувати, дивіться: 10 мінус 9 на 10 в мінус 12. Це буде 10 в третьому. 5 тисяч поділити на 20. Це буде 250 чого вольт. 250 вольт. Це потенціал першого. 250 вольт. А чому буде дорівнювати потенціал другого? Аналогічні розрахунки. Фі2 дорівнює Q2 поділити на С2. Підставляємо сюди два наноколони. Це 2 на 10 мінус 9 степені колонів. І відповідно 40 пікофарад. 40 на 10 мінус 12 степені чого Фарад. Що ми з вами будемо мати? Ми будемо мати тут. 10 в третьому буде. 2000 поділити на 40, це буде 50 вольт. Тобто потенціал цього 50 вольт. Потенціал другого менший за потенціал першого. І зараз давайте міркувати, що буде, коли ми з'єднаємо ці два провідника дротом. З точки зору потенціалів. Дивіться, оскільки потенціали. Цих двох провідників різні, в нас буде відбуватися перетікання заряду. До яких пір буде відбуватися перетікання заряду? До тих пір, і це важливо, поки потенціали цих двох провідників не вирівнюються. Тобто, в нас є, дивіться, перший потенціал Фі1, він великий, є менший потенціал Фі 2, він менший, тут 50 вольт, тут 250 вольт. І в нас що буде відбуватися фактично? Цей потенціал буде зменшуватись, цей збільшуватись до тих пір, поки не буде якийсь потенціал φ, який однаковий у першого і другого провідників. Це буде зменшуватись, це збільшуватись. Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися за рахунок перетікання електронів, з вільних електронів, з одного з провідників до іншого. Електрон негативно заряджений, він буде рухатись з. Меншого потенціалу в більший потенціал до тих пір, поки вони не будуть підрівнені. Це можна провести таку аналогію із е, рухом тіла по похилій площині. Фактично, різні потенціали це різна висота тут. І якщо в нас будуть тіла, якщо в нас висота різна, то буде перетікання маси. Да? Кулька буде котитися. Оскільки я можу підрівняти висоту. То, починаючи з якогось моменту, у нас руху не буде. Є різниця потенціалів, є різниця висот, є рух. Немає різниці потенціалів, немає різниці висот, немає відповідно і руху. Тільки в нас електрони негативно заряджені, вони фактично за тією картинкою, що я намалював, вони ну, так би рухались. У нас маса все ж таки одного типу, а заряди двох типів. Але сенс саме такий: ми фактично підрівнюємо цю похилу площину. Давайте тоді запишемо, чому буде дорівнювати цей новий кінцевий потенціал. Формула для нього нам відома. Потенціал φ це з точки зору першого провідника, буде, що таке, новий заряд Q1' поділити на С1, ємність не змінюється. І з точки зору другого провідника, це Q2' поділити на С2. І вони однакові. Ми це тільки що з вами зрозуміли. Фактично головні фізичні міркування в цій задачі ми з вами вже зробили. Нам лишається ще один факт, скажімо так, врахувати. Дивіться, в нас фактично рівняння, де є два невідомих і одне рівняння. Нам необхідно ще одне рівняння, яке зв'язує між собою Q1 штрих, Q2 штрих. Який факт ми ще не використали з вами? Ми не використали той факт, що закон збереження заряду ніхто не відміняв. Тобто сумарний заряд до з'єднання буде дорівнювати сумарному заряду після з'єднання. Сумарний заряд до з'єднання ми знаємо, а після з'єднання це буде просто сума цих двох зарядів. Тому ми можемо записати і друге рівняння. Q1 плюс Q2, те, що було до з'єднання, дорівнює Q1 плюс Q2'. Ми з вами отримали систему з двох рівнянь. З двома невідомими: Q1 штрих, q 2 штрих. Всі інші величини ми з вами знаємо. Фактично, нам лишається розв'язати систему двох рівнянь, зробити те, що я е, називаю, е, коли ми розв'язуємо задачі. Фізика закінчилась. Рухаємось із математикою. Я перепишу ще раз зараз цю систему і далі будемо розв'язувати. Як завжди, я вам раджу ставити плеєр на паузу і е, намагатися розв'язати самостійно і потім порахувати. А потім е, перевіримо один одного. Тож, що ми матимемо? Отже, ми маємо систему з двох рівнянь з двома невідомими, розв'язуємо в традиційний спосіб. Е, виразимо, наприклад, з першого рівняння, що таке Q1 штрих. Через Q2' і підставимо в рівняння, яке знаходиться внизу. Робимо це. Q1' це буде Q2 помножити на дріб С1 до С2. Підставляємо сюди. Що матиме? Дивіться, Q2 тут буде, і тут він є. Тобто ми можемо його винести за дужки. Q2', а в дужках буде тут С1. На це 2 А тут плюс одиниця. Дорівнює Q1 плюс Q2. Далі все дуже просто виражаємо, чому буде дорівнювати заряд Q2'. Записуємо. Q2' буде ця сума. Я її в дужках напишу: Q1 плюс Q2. Поділити на цей дріб. Якщо поділити на цей дріб, ну зручніше нам буде, якщо ми тут приведемо до спільного знаменнику. Спільний знаменник буде тут С2. Відповідно до цього, це буде таке відношення С2 поділити на С1 плюс С2. Зробіть це самостійно, тобто ще раз приведіть до спільного знаменника. І потім, коли будете переносити в цю частину, воно буде перевертатися. Далі дуже просто. далі. Формула для Q1'. Для цього цю формулу ми множимо на таку комбінацію. Зверніть увагу, коли будемо множити на таку комбінацію, С2 в знаменнику тут, а тут в чисельнику скоротиться. І для Q1' в нас буде така формула Q1 плюс Q2. І тут тепер С1 поділити на C1 плюс С2 на суму ємностей. Ми знайшли дві робочі формули для розрахунків нових зарядів. Головне в цій задачі це ті міркування, які ми робили щодо того, що перетікання зарядів буде до тих пір, поки в нас не буде вирівнений потенціал саме: потенціал, а не заряди. Е, ну що, рахуємо? Я раджу вам робити це самостійно. Я запишу тут вже. Кінцеві відповіді. Тут з розмірністю ми відразу бачимо що все нормально, бо тут кулони, а тут фаради скорочуються, і тут фаради скорочуються. Тому порахуйте самостійно, я записую, чому будуть дорівнювати ці заряди. Ну що ж, як ви бачите, я записав відповіді для нових зарядів Q1' і Q2'. Ви бачите, що новий заряд у першого тіла буде 2,8 наноколонів, а був 5, а у другого 4,2 наноколони. Тобто тепер другий більше заряджений, ну, модуль заряду більший, ніж в першого. А потенціал в них однаковий. І частиною вашого домашнього завдання буде якраз порахувати потенціал, який буде в системі цих двох зарядів, з'єднаних цим дротом. Це дуже просто, формули ми відповідні записували. Ну що ж, це була перша задача, де ми працювали із потенціалом відокремленого провідника і формули для. Ємність ємності від окремого провідника. Я нагадаю, що це формула Q поділити на ФІД, де ФІД це потенціал цього провідника. А зараз давайте попрацюємо із конденсаторами, тобто система із двох провідників, які заряджені різним знаком. І перша задача, вона така якісна, досить проста. Це задача на те, що відбувається, коли конденсатор під'єднаний до джерела живлення або від'єднаний до від живлення. дживлення. Умова задачі, вона така подвійна. Плоский конденсатор в першому випадку від'єднали від джерела від живлення, а в другому будуть підключили до джерела живлення. Як зміняться заряд і напруга на конденсаторі, якщо відстань між пластинами заповнити діелектриком? Розглядаємо випадок номер один. Ми конденсатор, плоский конденсатор від'єднуємо від джерела. Від тобто в нас було щось. Така ситуація. Ключ, конденсатор. Нагадаю, що конденсатор так позначується. І джерело. І ми від'єднали. Нагадаю формулу для ємності плоского конденсатора. Давайте її запишемо. Ємність плоского конденсатора дорівнює епсилон нульове, електрична константа на епсилон, якщо пластини. Конденсатора, між пластинами конденсатора в нас знаходиться діелектрик, діелектрична проникність на S, площа пластин, поділити на D, на відстань між пластинами. Цю формулу ми з вами записували на минулому уроці. І давайте ще згадаємо співвідношення між ємністю, зарядом на обкладинках конденсатора і напругою між обкладинками конденсатора. Це, це Q поділити на U. Давайте будемо міркувати, що відбувається, коли конденсатор під'єднаний до е, джерела живлення. В нас відбувається зарядження цих пластин. Якщо він під'єднаний, тобто в нас якась така ситуація, це плюс, це мінус. Що відбувається тут? Електрони побігли, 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 побігли. І тут в нас нестача, тут в нас утворюється позитивний заряд. А відповідно до цього, звідси електрони побігли, притягаються сюди. І в нас утворюється такий само за модулем. Мінус заряд. Плюс Q, мінус Q. Що буде, якщо ми від'єднаємо цей конденсатор від джерела. Заряд, до якого зарядилися пластини, не буде змінюватись, оскільки в нас тут розрив. Да? Тобто Q дорівнює. Константа. Це ми розглядаємо випадок А. Від'єднали. Заряд не змінюється. А що буде із напругою? Давайте поміркуємо, що відбудеться із ємністю, коли ми сюди додамо діелектрик. В діелектрика є якась діелектрична проникність, і за рахунок цього ємність. Конденсатора плоского нашого виросте в епсилон разів. Це нове, це штрих, це буде епсилон, помножити на С старе. Ємність виростає. А відповідно дивимось, чому дорівнює напруга між обкладинками конденсатора. Вона дорівнює Q поділити на C. Тобто у стільки разів, у скільки виростає ємність, у стільки разів. Напруга буде спадати. Звідси ми робимо висновок, що напруга нова у штрих це буде напруга стара поділити на епсилон. Тобто напруга спадає в епсилон разів. Якщо ми від'єднали конденсатор від джерела живлення, то заряд лишається незмінним. Йому рухатись нема куди, ємність виростає в епсилон разів. А Напруга між пластинами конденсатора спадає в епсилон разів. Тепер давайте поміркуємо, що буде, якщо навпаки, ми будемо конденсатор, відстань між пластинами якого заповнено діелектриком, підключати до джерела живлення. Тобто другий випадок. Давайте дивитись, в нас конденсатор підключений до джерела живлення, і ми його наповнюємо діелектриком. Якийсь газ це може бути, чи слюда, скло, і так далі. Що в нас відбувається із ємністю? Ну, відразу можна зрозуміти, що ємність, так само, як і в попередньому випадку, буде зростати. Бо ємність плоского конденсатора вона залежить від його геометричних характеристик та того діелектрика, який там знаходиться. І вона не визначається тим, яке джерело ми взяли, до яких зарядів заряджаємо і так далі. Тому. Цю ємність ми можемо записати, що нова ємність виростає відповідно в епсилон разів. Ємність в нас виростає. А що буде із напругою? Якщо ми заливаємо сюди діелектрик, то джерело живлення в нас лишається тим самим. Значить, воно створює таку ж саму, як і була різницю потенціалів, тобто напругу. Тобто ми можемо записати, що напруга у штрих. Не змінюється. Напруга не змінилася. Оскільки напруга визначається саме джерелом. Не змінюється. Останній крок дуже простий. Нам треба просто подивитись, е, який зв'язок ємності та напруги, і відповідні висновки зробити щодо заряду. Як вони зав'язані? Нагадаю, що заряд Q на обкладинках конденсатору ми зможемо розрахувати, як С помножити на У. Відповідно до цього, новий заряд Q' буде що робити? Напруга не змінилась, а ємність виросла в епсилон разів. Це означає, що і заряд новий на обкладинках конденсатору буде більший за попередній в епсилон разів. Тобто заряд виростає в епсилон разів. Тут цей конденсатор зможе накопичити більше заряду на своїх обкладинках. В різних ситуаціях, як ми бачимо, конденсатор поводить себе по-різному, в залежності від того, підключений він до джерела жилення чи від'єднаний. Це треба завжди аналізувати, коли ви розв'язуєте задачі. Зараз переходимо до третьої задачі, де ми будемо згадувати, що таке енергія електричного поля та об'ємна густина. Тож знайти густину енергії електричного поля зарядженого плоского конденсатора, повітряного конденсатора, якщо сила притягання між його пластинами дорівнює 30 мН, а площа пластин 100 квадратних сантиметрів. Записуємо коротку умову, а потім будемо міркувати, що там із фізикою в цій задачі. Коротка умова. Ми знаємо. Що це повітряний конденсатор. Як врахувати цей факт? Дуже просто. Діелектрична проникність повітря фактично одиниця. Згадайте, урок, коли ми записували, чому дорівнює діелектрична проникність повітря, вона майже наближена до одиниці. Тому епсилон – одиниця. Далі, що ми знаємо? Що сила притягання між пластинами 30 мН. Чому взагалі вони притягаються? Ну, це зрозуміло. Заряджене позитивно тіло, заряджене негативно тіло пластини. І, звичайно, що вони будуть притягатися. Ця сила 30 мН. І площа пластин. Площа пластин 100 квадратних сантиметрів. Нам треба знайти густину енергії. Точніше, об'ємну густину енергії. Ми це записували, як її розрахувати на минулому уроці. Нагадаю, що вона позначується дубль маленька, і її, власне, ми і шукаємо. Давайте намалюємо плоский конденсатор, подивимось, що відбувається там в задачі, і будемо згадувати, як і що знаходити. Тож в нас є якийсь плоский конденсатор. Дві пластини, одна заряджена позитивно, інша негативна. Між ними якийсь діелектрик. Ну, в нашому випадку все дуже просто. Це повітря. І е, що в нас ці пластини роблять? Вони притягаються. Сила F. Модуль однаковий, третій закон Ньютона. І давайте, ну, наприклад, тут буде заряд у нас плюс Q, тут мінус Q. Давайте запишемо, чому дорівнюватиме сила притягання між цими двома пластинами. Це дуже просто насправді. Сила. Чим зумовлено? Чому ця пластина притягається до цієї? Бо ця пластина зарядом Q знаходиться в полі, яке створює в електричному полі, яке створює ця пластина зарядом мінус Q. Тому сила притягання між ними буде заряд цієї пластини на величину поля, яке створюється цією пластиною. Давайте запишемо: якщо це перша пластина, а це друга, то це буде що Q помножити на Е, яке створює друга пластина. А як це поле е 2 пов'язане з загальною напруженістю поля всередині конденсатора? Дуже просто. Що створює поле всередині конденсатора? Пластина перша і пластина друга. Як напрямлені ці поля? Перша створює отак: от вона напрямлена. І друга так само напрямлена. Ну, до кінця, звичайно. І друга так само напрямлена. І оскільки заряди однакові. То загальне поле Є. Е, це сума поля Е1 і Е2. І можна просто записати, що вони за модулем однакові, оскільки заряди однакові. Це буде там 2є2, наприклад, або 2є1, якби ми розглядали навпаки дію цього поля на цей заряд. Тому можна так записати, що сила F дорівнюватиме заряд Q пластини конденсатора на половину загальної напруженості. Або. Якщо ми будемо переходити тепер від мови напруженості до мови напруги між пластинами, цю відстань позначимо D. Це буде що? Q помножити на U поділене на D. Напруженість це U поділити на D. Q на U поділити на D. Давайте запишемо зараз тут формулу цю ще раз і її проаналізуємо. Бо поки що ми тільки розібралися із силами, і не зовсім відомо. А звідки ж нам брати цю об'ємну густину енергії? Все дуже просто. Записуємо формулу для сили. F дорівнює Q помножити на U поділити на 2. І дивіться, я окремо так пишу на 1 на D. Ви зараз зрозумієте, чому я так роблю. Що це таке? Дивіться. Згадайте минулий урок. Ця комбінація це ніщо інше, як. Енергія електричного поля, яке знаходиться, яка запас, має запаси всередині конденсатора. Тобто це енергія електричного поля. Я нагадаю, ми записували три формули: або таку, або таку, або таку. В нашому випадку ми маємо таку комбінацію. Тобто, це є ніщо інше, як енергія електричного поля. Тому давайте запишемо зараз це в такий спосіб. Червоний маркер нам знадобиться пізніше. енергія поділити на D. І ось ми вже щільно дійшли фактично до об'ємної густини. Оскільки, як пов'язана енергія із об'ємною густиною? Дуже просто згадуємо, що таке об'ємна густина. Це кількість енергії, яка приходиться на одиницю об'єму. Тобто формула там була така. W маленьке це енергія В, поділити на об'єм того, що знаходиться між пластинами конденсатора. Все ми вже розуміємо, де ми будемо, як то кажуть, витягувати, скажімо так, цю об'ємну енергію. Сюди підставляємо замість енергії. Що підставляємо? Добуток об'ємної густини на об'єм. І поділити на D. А далі все дуже просто. Чому? Тому що що це за об'єм? Це об'єм діелектрика, фактично, який займає діелектрик між обкладинками конденсатора. Уявіть собі конденсатор. Ми малювали його, ми його бачили. Це що таке? Це буде добуток площі пластини на відстань між ними. Дуже просто. В це С площа пластини конденсатора на відстань між пластинами. Це об'єм, який тут знаходиться. Ну і поділити на D. Бачимо, що відстань між пластинами, яку ми і не знали, скорочується. І ми фактично з вами можемо записати суперпросту формулу. Але це зараз вона суперпроста. А для того, щоб її отримати, ми робили з вами цікаві такі от, ну, розрахунки, цікаві записи. Формула для об'ємної густини. Об'ємна густина буде сила поділити на площу. Здається, проста формула, але ще раз тут багато. Не досить тривіальних таких роздумів нам прийшлося з вами зробити. Лишаються тільки розрахунки, як завжди, це самостійно. Не забувайте, що мілі Ньютони це 10-3 ступені. Квадратні сантиметри треба перевести в квадратні метри в одному квадратному метрі, 100 в квадраті, тобто 10 тисяч квадратних сантиметрів. І якщо ви порахуєте, то маєте отримати наступну відповідь. Об'ємна густина енергії буде дорівнювати мілі міліджоулі на метр кубічний. Зверніть увагу, що ви можете сказати, тут же Ньютон на метр квадратний. Але якщо ми помножимо і тут, і тут на метр, то Ньютон на метр це буде якраз джоуль, а метр на метр, метр квадратний на метр буде метр кубічний. Одиниці вимірювання. Об'ємної густини зрозуміло, енергії це енергія на об'єм джоулі на метр кубічний. Не буде коректно писати мілі ньютонів на на метр квадратний. Це не досить коректно з фізичної точки зору, хоча формально це однакові розмірності. Тож, ось відповідь, і ми згадали з вами, як рахувати і енергію електричного поля, і об'ємну густину енергії електричного поля. Задача, яку ми тільки що розглянули, теж зустрічалася на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому я все раджу, щоб ви ще раз уважно передивилися і згадали ті роздуми, які ми робили, коли розв'язували цю задачу. На цьому матеріал, який я підготував для цього уроку, вичерпаний. Я вже чую дзвоник. Домашнє завдання традиційно в опису до цього уроку. А ми побачимось на наступному уроці. Дякую за співпрацю. На все добре. Let's talk more about jobs. Guys, several lessons ago, we read job adverts and we wrote CVs and we tried to apply for the jobs. This lesson, you will have to write your own job advert. So, you will be the employer and you will have to advertise your work and hire employees. So, getting a job. How do you get a job? Read the advice below and put it in the right order. So, take a look. We've got wait to hear the decision. If you don't get the job, go back to the first step. Then, see what jobs are available. Then comes go for an interview. If you get the job, start work. Apply for the job and choose a job that you can do. Well, so the steps are mingled. Take a look, you have 30 seconds, or maybe a little bit more, and get ready with your answers. Okay, have you got your own order? Okay, let's check. So, the first step is see what jobs are available. Search the labor market. Then, choose a job that you can do, that you've got qualifications for. Then, apply for this job. Do you remember we wrote the CV last time and you know how to do it? Then, go for an interview. A very important thing, and you have to be ready for the interview. Then wait to hear the decision. It actually can take even a week or two to get your decision. Then, if you get the job, start work. And if you don't get the job, go back to the first step and do it once again. Okay, so now let's take a look at the first four job adverts below what are the jobs we'll do it in pairs like one pair of jobs and the other one write your answers in each space we have to guess the word maybe you will have the other ideas than i have all the answers are possible if they suit you see so the first one bicycle needed urgently urgently means now we need them just right now. You must have a bicycle and a helmet. You must know the city center well. You must know how to ride fast and safely. You must be physically fit, no experience necessary, and this job is in London. Okay, so physically fit people who know the city center, who can ride fast, who know the rules. And uh, luckily, no experience necessary, suitable for school children, suitable for the first year university students. Then comes the second one exclusive gym looking for aerobics. Someone. You must be physically fit. You must know how to dance and do aerobics. You must be friendly and have a good attitude. Work mornings and evenings, experience required. Manchester. So the job is in Manchester. And uh, again, they are looking for physically fit people. And you need to have some qualifications like know how to dance and to do aerobics. Moreover, you need to have very good interpersonal, soft skills. You have to be friendly and have a good attitude. Well, what kind of jobs are these? The first one and the second one. What do you think, guys? Take a look and decide. Okay, here are my answers. Your answers may be different. So I think that the first job is for the messenger or courier, and the second one is for the instructor. Or you can say coach, maybe. If you got something that is close to these jobs, you're on the right path. Okay, well, this next pair top class New York restaurant needs maybe chefs, maybe waiters. Let's read good pay and tips. Hmm, not only pay, but the customers can give you extra work. Evenings and weekends. You must have a good memory. You must have a professional appearance. No piercings. You must speak English. Experience required. And the job is in New York. Well, what a restriction! No piercings. Mm -hmm. And you must speak English. Well, and the professional appearance. Well, very strict. Uh, demands actually, well, let's see. The next one, Hollywood star, Hollywood star, can you believe it? Needs to take care of six-month-old baby. Well, a very small baby. Excellent pay and long hours. Good money, but long hours. It means that you have to work till late at night. You must be very patient. Well, of course, you need to be patient to work with a six month old baby. You must have lots of experience with young children. Lots of experience. Excellent references needed. References. Someone has to tell something really good about you, your previous employer. And the job is in Los Angeles. Well, a good pay but long hours and lots of experience needed so what do you think of the first job so i think that the first job uh, is the job of a waiter or waitress how do i know that it's because they pay not only salary but they pay tips and uh, the second one is a pair nanny or babysitter a very interesting job as an au pair. au pair is a student coming from abroad, maybe to the United States or to Germany or to France, to any country, actually. And this person lives in a family and helps with the kids. Uh, he or she is paid a little bit, but the best benefit is that you need, that you can study the language the family that hosts you pays for your language courses and this au pair program is really popular among the students especially during summer periods well a good chance to earn some money and to master a foreign language well nanny and babysitter these jobs are very common and you know the translation or you can interpret these words also well so, these are the examples of how these adverts should be written. Let's continue. While writing your own job advert, you have to answer these questions. Take a look. So, the first question you need to answer is What is the job? And uh, in the adverts that you read, they were looking for and the name of the job. What are the duties? The person who is applying to your job needs to understand the responsibilities. Then, what type of job is it? Is it a job to work long hours, or is it a job to work on flexible hours, or you have to work from 9 to 5, so people need to know what to expect, how long they have to work? Then comes, where is the job? The location. Well, you need to know we need to know where we get this job, in which city or even the country. Then, what is the hourly rate? How much are you going to pay a person per hour? You see, there are different pays. You can get a salary, that's one amount of money you get a month. So it doesn't change. That's a salary. And the other pay are wages. It means that you are paid per hour and you have to decide the hourly rate. Then comes how many days do you need to work? Sometimes they need workers only for the weekends to support the main team. For example, in the restaurants, when uh, on weekends the restaurants are busier than on weekdays and they need to support the team and get more waiters or more chefs, for example. Then the next question you need to answer in your very short advert is what skills do you need to have? Do you need a qualified worker? Do you need to have a degree? What uh, actually the worker has to do? Okay, and the next one. Do you need any license for this job? For example, if you are advertising the job of a driver, what kind of license should the person have? Of course, the driver's license, and so on. Okay, so I made a sample writing for you, and uh, actually, I hope that my sample. Answers all the questions we've got in this list. Now, would you please take a minute and note down the questions and then check my writing if I did everything right? Okay? Okay, so this is my sample advert. Now let's read it. So we need medical receptionists. Part-time medical receptionist needed weekdays from 10 a.m. to 2 p.m. Duties include answering phone calls and making appointments. Applicants need to have good English. Twenty dollars per hour. VIC driving license is preferred, but not essential. Please send your CV to Dr. J10, Forest Hill Clinic, Three Rob Road Sunshine 3020. Okay, so have I got everything we were talking about in the questions? Let's get back to the questions and then again back to the sample advert. So Getting back to the question, what is the job? Did I answer it? The duties, type of job, where is the job, hourly rate, how many days, skills, and license. Let's see. So, what is the job? Medical receptionist. Uh, working hours and days? Yes, we've got that. It is weekdays, so it means from Monday to Friday, and the working hours are 10 to uh, 10 to 2 p.m. for working hours a day and the job is part-time. then, the duties. yes, the duties. We, you have to answer the phone and make appointments. then, uh, requirements of english, a good english, and uh, the rate per hour, $20 per hour. it means that you can earn $80 a day. Then driving license, it is preferred, but not essential. And uh, please note that a special driver license, not just a regular one. Then we've got the address, we've got the uh, chef doctor J Tan, and you've got uh, the place where you have to send your CV. So everything is included. So it's a very short writing, but it has lots of information. sometimes, while you are writing in english, you need to write shortly. and it's called writing for brevity. it means that you don't need to write long essays when you are writing adverts. you need to be very precise and accurate. okay. so, and uh, your home task, i will say it once again at the end of the lesson. You will have to advertise a job. You can work with a partner, so you can take your fellow student and work together. Choose an interesting job and write a job advert. Remember to include what the job is, location, salary hours, experience, and skills needed. All those questions we were uh, dealing with during uh, this lesson. Okay? So, if you need to go back into the lesson and if you are watching us on YouTube, just go back, make a print screen, and work with this advert. Now, guys, uh, as we're coming to the end of the school year, we need to do some revision, and today we'll start tense revision. Uh, during the last two months, we covered with you different grammar topics, and I'd like you to revise today these tenses you see on the screen so would you please mind and would you please recollect them so the first ones are present simple and present progressive you can see how they are formed and you can see the key words so present simple that's a regular action happening every day and you can use always often usually ever never and so on to say that this action is happening regularly then present progressive or it is also called present continuous but i wanted to use this time progressive to remind you that we're talking about the progress and uh, uh, you can see the formula so it's uh, m is r plus verb plus ing and, and the example is like i'm going or he's going when now I'm standing, you're listening. And uh, the keywords you can see look, listen, now, at the moment. Okay. Okay. So the next pair uh, is past simple and past progressive. Uh, they usually come in one sentence. And for past simple, you need the second form, and uh, the time expressions are yesterday, last, ago, and the exact date in the past and past progressive again progressive means the action is in progress at some time in the past and it is used to tell or talk about a long action once again and the key words are while and when while my mother was dancing my father was singing a happy picture of a family okay the next one the next pair uh, deals with the future so we have will future. You do remember about predictions and kind of on the spot decisions. Like, I think I will have a hamburger right now, or I think it will rain tomorrow, or um, I think you will all be very successful people. That's my prediction. So you need will and then the first form of the noun. And the keywords are tomorrow and next. And the next one, going to future. It means when you are talking about your plans. For example, I'm going to paint a picture. I bought some paints, I bought some brushes, and I'm actually going to do something. So, and it is used to talk about the future action that is planned. The keywords are nearly the same tomorrow and next, but the meaning is different. I do not predict. I tell about the plan, or I speak about something really obvious happening right now. And the next pair, uh, these are the present perfect simple and past perfect simple. Well, uh, they are maybe a little bit tricky, but they're still okay. So, present perfect simple, we use it as a past action, but it has a result to the moment of speaking and the action may not have finished actually so and the key words are already just ever never yet since and for do you remember our live hack with a palm and fingers and we were doing like ever never just yet since already okay and past perfect simple and uh, it is used when we got two actions in the past and you want to tell that something happened before some time in the past or before some action in the past. And the keywords are after and before. So here are the tenses we're going to revise in the exercises. So the first one would you please take your pencils or pens and your notebooks and write them down along with me? Okay, so we have to write down the sentences. You need to use the correct form of the verbs. N for negation and Q for question. So you've got this uh, sentence. They invite Linda to the party. And the first is the present tense. So make your sentences and then let's check. <laughs> And we check it. So uh, it should be like this. They invite Linda to the party. They don't or do not invite Linda to the party. Do they invite Linda to the party? So this is the present tense. Check your answers. If you've got any mistakes, correct them. Okay. The next sentence, please. The same situation, but in the past tense. Again, you've got some time. Write it down in the past tense. Are you ready to check? So, they invited Linda to the party. They didn't or did not invite Linda to the party. Did they invite Linda to the party? I hope that you did it right. Okay. So the next one. Future. The same situation in future. Again, take your time. Let's check. So, the correct answers are they will invite Linda to the party, they will not or won't invite Linda to the party, will they invite Linda to the party? Okay, so have you checked? And we go further. The next, okay, the same situation but in present perfect. Okay, Let's take some time, write it down. And let's check. So, in present perfect, it should be like this They have invited Linda to the party. They haven't invited Linda to the party. Have they invited Linda to the party? Okay, guys, I hope that you did it right. And now, the last task for today is to fill in the correct tenses. Now, You've got some kind of hints with Ava, never, some time expressions. So you have to think of the tense you need and fill in the gaps, and uh, open the brackets. Actually, so we've got here: John ever win a prize at a race? If John and Ava, so it's present perfect, and it should be if John, it should be has. John ever, the third form, won a prize at a race am i correct? let's check. yes. has john ever won a prize at a race? guys, that's how you need to do this exercise. i want you to ponder. i want you to think and talk to yourself while you're doing it to make this logical chain. okay? are you ready for the second sentence? let's see. i fall asleep yesterday when I watch TV. So, it happened yesterday. And one action is a long one and one action interrupted the other one. Okay? Think 10 seconds. Okay, let's check and uh, i fell asleep yesterday when i was watching tv. okay, the next one. george never be to canada. okay, we are talking about george's experience. and uh, we've got this never. and again, george. so it, sh it should be has never. right. has never been to canada. that's his experience. we don't say when the action happened. the next one. tom is back to england. he be to italy for three weeks. so tom is back from his vacation. think a while. okay. ready to see the answer. and he has been to italy for three weeks. and the result is that, that he is back to england. Okay, the next one, number five. We a lot last Sunday. I say last, and it should be right past simple, very easy one. So we did a lot last Sunday. Okay, the next one. Well, this one is really tricky. Okay, it ha it is a big situation actually. So now, Ron, phone Jill again. It. The third time he heard this evening. Well, so there should be like three different tenses, maybe. So think a while, speak to yourself, make your logic, and be ready to check. Okay, are you ready to check about Ron? Let's see. Now, Ron is phoning Jill again. It is happening now. It is the third time he has phoned her this evening. So, we've got three different tenses, three different present tenses here. Okay, so, guys, actually, that's the end of the lesson, and I remind you your homework. So, you have to advertise a job. If you need, go back into the lesson and see all the questions and see the sample answer. Make nearly the same. First time, copy, and then you'll be able to do your own ones. So, mind the rubrics and have fun learning English. It was a great pleasure to be with you today. Wash your hands, stay safe, bye. Територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древні Єгипет, цивілізації, має та римська імперія. Історія світу до знань і скарбів відкриє свої радо двері нам. Вона допоможе нам крізь древні століття. Побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія, це ми. Доброго дня, шановні учні. Я Мартинюк Олена, вчитель історії, гімназії номер 153 імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Сьогодні у нас урок всесвітньої історії у 10 класі, і тема нашого уроку це воєнна поразка і капітуляція Німеччини та її союзників. Давайте пригадаємо з вами про що ми говорили на попередньому уроці. А говорили ми з вами про створення антигітлерівської коаліції, про те, як об'єднані сили різних держав. Об'єднували свої зусилля для боротьби із німеччиною та її союзниками. Ми розглянули з вами їх спільні дії. Спочатку спільна висадка англо-британських військ. У Тунісі далі їх спільна висадка у Сіцилії, і ми бачили вже їх спільні дії у Італії. А далі ми бачили з вами, що у 44-му році нарешті радянський союз дочекався відкриття другого фронту у Європі. І ось починаючи із 44-го року. І з червня місяця ми можемо говорити про те, що тепер уже і радянський союз включився у координацію військових дій у Європі. Ми з вами, розглядаючи Другу світову війну, можемо побачити, що коли почнуться проблеми. У англо-британських військ у Орденах Радянський Союз почне швидше розвивати свій наступ післоодерську операцію. Ну і так далі, і таких о, варіантів співпраці ми у цей період бачимо все більше і більше. І ось наближається до завершення бойові дії у Європі. 8 лютого 1945 року англо-американські війська під командуванням Ейзенхауера і Монтгомері форсували рейн і оточили велике угруповання гітлерівських військ у районі. Руру. В квітні союзні війська починають наступ у північній Італії і після боїв за підтримки партизан зайнято болонью, форсували річку По, і група армій, німецьких армій капітулювала у Італії. Було страчено Мюсоліні, і головна мета Червоної армії це захопити столицю Німеччини Берлін. Символ нацизму у ході Берлінської операції, яка почалася 16 квітня 45-го року, у ній брали участь перший білоруський фронт, командуючий Жуков, другий білоруський фронт Рокосовський, перший український командуючий конів, було зломлено. Опір Вермахту. подивіться, будь ласка, уважно на карту. Ми бачимо Берлін і ми бачимо наступ армії не тільки оточити Берлін, але і створити ніби ще більше кільця, кілька таких кілець, щоб оточити Берлін і не дати іншим угрупованням, які були е, на території ще Німеччини прорватися. У цей же час із заходу продовжується наступ союзницьких військ британо-американських військ. На момент оточення німецьке угруповання під Берліном було досить значне. Воно нараховувало більше одного мільйона чоловік, понад 10 тисяч гармат і мінометів, півтори тисячі танків і штурмових гармат, і більше ніж три тисячі літаків. Штурм Берліна. Берлінська операція починається із так званої психічної атаки, коли всі наявні прожектори, зенітні прожектори, фари машин було вімкніто і підвії сирени вночі починається наступ бійців Червоної армії. Особливо запеклі бої йшли за так звані Заєловські висоти. Проте на 25 квітня оточення противника завершилося. В цей же день, 25 числа, на річці Ельба відбулася знаменна подія 25-26 числа. В різних місцях в районі Торгау відбуваються зустрічі американських та радянських солдат. На даній фотографії ми бачимо командира 69-ї дивізії Армії США. Робертсона і командира 58-ї гвардійської дивізії Червоної армії Сільвашко. Подивіться, будь ласка, ось вам символ антигітлерівської коаліції. Об'єдналися, зімкнулися кліщі навколо угруповання німецьких військ. Тепер їм нікуди не втікти. Таке собі поєднання, рукостискання союзників. І ми бачимо, як вулицями Торгау ідуть. Подивіться, будь ласка, американські і радянські собі солдати. чомусь, дивлячись на цю фотографію, я знаєте, що пригадувала. Отой От опис радянських солдат, пам'ятаєте, на уроці, присвяченому окупації Радянським Союзом західноукраїнських земель, там був опис, як виглядали радянські солдати. І там писали, що вони були маленькі, худі, що вони були голодні. Подивіться, будь ласка, на цих солдат. Вони не виглядають уже ні нещасними. Вони не виглядають такими маленькими, вони виглядають людьми впевненими у собі. А вони вже своїми ногами проміряли і Радянський Союз, і Європу. І вони відчувають себе переможцями. Вони витримали те, що здавалося б, людині не витримати. Але попереду у них іще вирішальний бій. Сталін поставив завдання якомога швидше захопити Берлін і Берлін. Повинні були взяти, щоб там не стало радянські війська, і особливо треба було вивісити червоний прапор над Рейхстагом. І бажано це було зробити до якогось свята. Дуже добре зробити до 1 травня. Проте всі ті підрозділи, які посилалися, вони гинули. Рейхстаг оборонявся. Величезна кількість німців, яка засіла в підвалах на кожному поверсі, не давала можливості. Радянські розвідники гинули. І тоді капітан Неустроєв, чий підрозділ якраз і знаходився навпроти Рейхстагу, дає завдання лейтенанту Олексію Бересту із його підрозділом вивісити прапор над Рейхстагом. І другого. Травня 1945 року команда під керівництвом Олексія Береста, в яку входили Михайло Єгоров і Мілітон Кантарія, вивісили прапор над Рейхстагом. Правда, потім на довгий час ім'я Олексія Береста буде забуто, тому що як тільки він виконав це завдання, його пошлють виконувати інше завдання далі. А потім скажуть, що а, і так дуже багато нагородили із українців. І Олексій Берест так. І не дочекався свого звання героя, але йому було присвоєно уже після його смерті звання Героя України. До речі, він загинув ще досить молодим, рятуючи дівчинку, яка ледь не потрапила під електричку. Дівчинку він врятував, а сам так геройський загинув, рятуючи життя дитини. Ми бачимо з вами постановочне фото, зроблене Євгеном Халдеєм. Це фото стало надзвичайно знаменитим, і воно називається Прапор перемоги. І воно є фактично символом перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Зрозуміло, що в той час, коли Олексій Берес із своїми товаришами вивішував фото, ніякого фотографа там не було. А тут зовсім інші бійці. І прапор, до речі, теж інший. 30 квітня зневірений у перемозі Гітлер покінчив життя самогубством, і стало абсолютно зрозуміло, що. Без Гітлера Німеччина вже капітулює. 1 травня вже почалась масова капітуляція столичного гарнізону, а 2 травня фактично битва за Берлін закінчилася. На заході капітуляція набула масового характеру. Німецькі підрозділи масово здавалися в полон. Вони дуже боялись потрапити в полон до Червоної армії. Вони добре були знайомі з тим, що наробила їхня армія на сході, тому їм безпечніше було здатися в полон Заході. Заході. В цей час піднімає повстання Прага. Пражани піднімають повстання проти нацистської окупації, і вони просять допомоги, тому що вони не можуть чинити опір дуже великим підрозділам німців, що знаходяться у Празі. Прага замінована, і в цей час на допомогу пражанам приходить російська визвольна армія, армія Власова. Вона звільнила Прагу, але швидко звідти втекла, тому що туди вже підходили е, бійці робітничо-селянської червоної армії. І, Таким чином, битва за Прагу була останнім великим боєм у Європі. В цей час, 7 травня 1945 року, у Реймсі, там де знаходився штаб Об'єднаних сил, в традиційному місті коронації французьких королів було підписано акт про беззастережну капітуляцію німецьких Збройних сил. Це був штаб генерала Дуєта Ейзенхауера, і коли повідомили, що. Uh... Йодлі готовий е, на переговори, то Ейзенхау розпорядився завісити картами картами існуючими і не існуючими. На них негайно створили додаткові стрілки, щоб продемонструвати Йодлю е, безперспективність будь-якого становища. Ну і йодлі, побачивши ці карти, тим більше карти були стратегічного значення. І йодлі зрозумів, що якщо його завели в ту кімнату, де висять карти стратегічного значення, значить перспектив у нього немає. Вже ніхто не боявся, що він потім використає ці знання. І йодлі підписує капітуляцію, але Радянський Союз висловив своє невдоволення тим, що це відбулося підписання не на його стороні, і тоді було вирішено провести підписання іще ще раз у Берліні за участю СРСР. Хоча, до речі, тут теж були представники Радянського Союзу. У і у передмісті Берліна Кархост було доставлено Кейтеля і було доставлено інших членів німецької делегації, і було підписано акт капітуляції. На фото перед вами Жуков зачитує акт капітуляції у Кархорсті, а Кейтель підписує цю капітуляцію. Таким чином завершилася війна. Війна у Європі перед вами фото біля Бранденбурзьких воріт. Берлін. Подивіться, будь ласка, якими нещасними тепер виглядають ті. Кутаються в ковдри зруйнований Берлін, хто відчував себе панами в усій Європі, і хто ще зовсім недавно намагався диктувати свої правила всім, хто вважав слов'ян неповноцінною расою. І тепер ці неповноцінні люди надають їм допомогу. Вони їм надають ковдри, вони їм допомагають. І ці меншовартісні люди зуміли перемогти е, непереможних у кавичках лицарів. Німеччини. Фактично відразу по завершенні бойових дій у Потсдамі відбувається ще одна конференція глав трьох держав. Тепер на ній присутні Йосип Сталін. 12 квітня помирає Рузвельт і його замінив Трумен. І ось він у нас на фото. І тут ми ще бачимо Вінстона Черчилля, але прямо під час конференції відбудуться вибори. І Черчилля змінить Етлі. Які питання розглядалися на цій конференції на Потсдамській конференції? А тут розглядалися питання облаштування повоєнної Європи. І зрозуміло, що тут основне питання займали так звані питання трьох денацифікації, демілітаризації та демократизації Німеччини. Денацифікація політичного життя мала бути розпущена нацистська партія та всі її філії СС, ГЕСТАПО, нацистські військові і напіввійськові організації. Мала пройти демілітаризація, розпущені німецькі збройні сили, які були. І е, тут я хочу зазначити, що в плані подолання цієї нацистської пропаганди і для того, щоб німці зрозуміли, що вони накоїли, радянський Союз цього не робив, а от робили англійці, переважно американці. Вони змусили німців е, розкопувати. Місця масових поховань, місця масових вбивств і е, людей, знищених німцями під час Другої світової війни. Для того, щоб вони побачили на власні очі і зрозуміли, що наробили вони, а не думали, що в цьому їх просто звинувачують. Під час цієї конференції було. Досягнуто домовленості про розподіл флоту Третього рейху між СРСР Сполученими Штатами Америки та Великою Британією. Польщі передавалася частина східної Прусії та частина вільного міста Данцинг, передавалася радянському союзу Кенігсберг, нинішній Калінінград і суміжна з ним територія. І домовилися про заснування Ради міністрів закордонних справ п'яти. Держав, а також домовилися про те, що буде створено організацію Об'єднаних Націй і що вона ну, буде відкрита. Сталін та Трумен і Етлі підтвердили право народів, які постраждали від німецької агресії на отримання репарацій, і було зазначено, що буде справедливо, щоб радянський союз отримав 50% цих репарацій. І тут було досягнуто домовленості про те, що відбудеться суд, е і цей суд відбувся е Нюрнберзький процес, на якому до відповідальності притягли керівних осіб. Це вперше у історії керівні особи відповідали за злочини. Е перш ніж ми перейдемо з вами до судових процесів, я б хотіла повернутися до подій, які відбувалися у Тихоокеанському регіоні. Там у Кінці 44-го року Сполучені Штати Америки вийшли до е, кордонів Японії. І перша велика битва, е, яка відбувалася вже на японській території, це була битва за Іведзіму. Битва за цей острів була надзвичайно важливою для американців, тому що, е, здійснюючи бомбардування Японії, американські літаки долали величезні відстані і е, тому багато втрачалося літаків через неможливість відповідь. Вернутися назад, і були великі дуже проблеми, і крім того, вони не могли взяти більше бомб на свій борт і так далі. Тому і яка могла стати, і там, до речі, був аеродром, була надзвичайно важливим. Проте битва за Іводзіму була надзвичайно складною. Зверніть, будь ласка, увагу, ось на це фото. Ми бачимо, що там е, гора Сурінамі піднімається, е, яка була надзвичайно добре укріплена ця гора, і е, взяти. І в зіму було надзвичайно непросто. Японці укріпили острів, зробили дуже багато підземних галерей, ходів. І ця битва була однією із найкровопролитніших битв для Сполучених Штатів Америки. А майже весь більше ніж 20-ти тисячний гарнізон і Водзіми, японський гарнізон загинув у цій битві. Сто тисяч американців висадились на берег і від але втрати були дуже великі 28 тисяч загибло вояків. Тобто, втрати США були більші ніж втрати Японії. Перемога над Іводімою. Я хочу звернути вашу увагу. 23 лютого 45-го року над Іводімою було піднято американський прапор. Це не постановочне фото, а це фото, зроблене Джо Розенталем. Воно стало культовим за своїм значенням для штатів. І воно рівноцінне фото. Прапор перемоги над Рейстахом для радянського союзу. Серед тих, хто піднімає цей прапор, був і Майкл Стренк. Він народився в Словаччині, але на українських землях у родині, яка емігрувала у Сполучені Штати Америки, тому його досить часто називають українцем. І він був один із тих, хто піднімав американський прапор над Іводзімою. Це фото стало прообразом для спорудження пам'ятника американській морській піхоті, який е, знаходиться на Арлінтонському кладовищі у Сполучених Штатах Америки. Отже, взяття острова Іводзіма. Поклало початок боротьбі уже власне на японських землях. Проте, незважаючи на втрату Іводзіми, Японія не збиралася ще капітулювати. У неї була велика семимільйонна армія, яка була. Дуже рішуче налаштована битись до останнього. Саме в цей час відбувається найвищий такий підйом, і дуже багато камікадзе, які готові віддати своє життя в ім'я імператора і за свою ідею. 140 тисяч японських солдат і офіцерів протистояли американському флоту, і кровопролитні бої, які почалися на Окінаві, наприклад, у квітні, вони йшли аж до середини червня місяця, що говорить нам про те, що явно Японія ще надзвичайно сильна і капітулювати не збирається. 26 липня 45-го року Велика Британія, США, Китай пред'явили Японії ультиматум, вимагаючи негайної беззаперечної капітуляції. Проте його було відкинуто. І це було. Ну, в принципі, сприйнято як те, що треба пришвидшити капітуляцію Японії, і вранці 6 серпня 1900 45-го року американський бомбардувальник Б-29 піднімається в повітря, і він е, несе з собою не тільки екіпаж, але він несе з собою техніків, тому що вони везуть страшний вантаж. Вони везуть бомбу, яку вони дуже так ласкаво назвали малюком. А сам літак отримав назву Енола Гей, так звали матір одного із членів екіпажу. І вони. Летять на своєму літаку бомбити якесь із японських міст. Вони були переконані, що вони виконують особливу місію, що саме ця бомба, яку вони скинуть, дозволить врятувати тисячі життів, що це змусить японію капітулювати раніше. Бомби тоді були настільки недосконалі, що вони могли при будь-якому поштовхі самоздетонувати і підірватися. тому її збирали уже в повітрі, а так тільки запчастини були в літак, тому велика команда ще інженерів була у цьому літаку. 6 серпня була скинута бомба на місто Хіросіма. А? 9 серпня 45-го року бомбу скинуть і на Нагасакі. Від вибухів миттєво загинуло 70 тисяч мешканців Хіросіми і 60 тисяч мешканців Нагасакі. Серпня по грудень 45-го року від ран і хвороб, спричинених радіацією, ще загинуло близько півмільйона осіб. Меморіал у Хіросімі. Містить список із 138 890 імен, які загинули внаслідок бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Місто було перетворено на попіл. На мосту залишилися тільки тіні від людей такої сили був вибух і випромінення цього вибуху. Ви бачите перед вами Хірасіма і вцілів тільки остов торгівельного центру, як це не парадоксально у епіцентрі цього зриву. А тут ми бачимо опалені вибухом тіла. Це була настільки страшна катастрофа, яка вразила мільйони людей. І Сполучені Штати Америки в принципі після бомбардування ще раз пропонують Японії здатись, але Японія не відповідає. І 8 серпня 45-го року Радянський Союз починає наступ на позиції японських військ у Манчжурії. Ну і ми знаємо з вами, що 9 серпня було скинуто бомбу на Нагасакі. І це справді, мабуть, було вирішальним, тому що 14 серпня японське керівництво повідомило США про те, що вони готові капітулювати. І хоч Японія і оголосила, що вона готова капітулювати, проте зброї ще не склали, і тому радянська армія продовжувала бойові дії у Манжурії, розгромивши мільйонну Квантунську армію. Радянський Союз е вступає у війну. Е за певних умов. Радянський Союз хотів нові території. Радянський Союз хотів Сахалін і хотів Курильські Острови. Отже, 2 вересня 1945 року на борту американського лінкора Міссурі відбувається підписання акту про капітуляцію Японії. Командуючи американськими військами генерал Маккартур на даному знімку, ми бачимо від радянського союзу, приймає капітуляцію і підписує документи дерев'янко. І ось перед вами ми бачимо лист із підписами про капітуляцію Японії. Таким чином, саме 2 числа відбулось завершення Другої світової війни. Після завершення Другої світової війни світ зобов'язувався провести суд. Але, перш ніж провести суд, збиралися томи праць. У яких були звинувачувальні вироки, які мали пред'явити звинуваченим, що вони зробили? Отже, давайте розглянемо з вами, чим же була Друга світова війна? Вона тривала шість років. Ареною боротьби стали території 40 країн Європи. У війну було втягнуто взагалі 60 держав світу із населенням близько 2 мільярдів чоловік. У рядах протиборчих армій перебувало 110 мільйонів чоловік. Загальні людські втрати оцінюються від 50 до 80 мільйонів осіб. Більшість із них були громадянами Радянського Союзу та Китаю. Більш точні втрати надзвичайно важко підрахувати через неповні дані і через відсутність певної документації. 14 лютого 2017 року Російська Федерація озвучила останні дані Міністерства оборони Російської Федерації стосовно втрат. І вони заявили про те, що втрати Радянського Союзу складали не 27 мільйонів, як вважали раніше, а 41 мільйон 979 Тисяч чоловік, тому ми бачимо, що постійно змінюються ці цифри, постійно знаходяться якісь нові документи, і ми бачимо наскільки е велика різниця у них те, що відбулося із країнами під час Другої світової війни. Важко передати словами це мільйони зруйнованих будинків, мільйони втрачених людських життів це величезні потрясіння. Ніхто не може сказати, як би розвивався світ, якби не було цієї війни. Уявіть собі, що з війни приходить людина, яка прожила кілька років. У стані війни людина, яка була контужена, і що потім вона скакує по ночам з криками, хапається за ніж за рушницю, і вона йде в бій. Людина, яка після контузії кидається на свою сім'ю, скільки таких сімей розпалося, скільки людей, яких залишились інвалідами, вони не могли більше жити нормальним життям, але вони віддали своє життя, віддали своє здоров'я за щастя. І життя майбутніх людей, рятуючи від неминучої загибелі. І е, Нюрнберзький процес, який відбувся над колишніми керівниками Гітлерівської Німеччини з листопада по 1 жовтня, продемонстрував світові ті злочини, які скоїла нацистська Німеччина. У цій війні е, багато хто. Зрозуміло, що навіть не підозрював, що взагалі таке можна робити. Звинувачували у злочинах проти людства. 12 осіб були засуджені до страти до повішення. Деякі німецькі командуючі просили замінити цю страту на на розстріл, проте їм було відмовлено. І Герман Герінг, якого ви прохання не задовольнили, він знайшов можливість і покінчив життя самогубством незадовго до того, як їх мали стратити. Багато інших мали пройти через денацифікацію, тобто пройти певні табори, де проходили вони. Цей процес денацифікації відбувається також токійський процес над японськими військовими злочинцями. Він був дещо довший і він тривав з травня 46-го року аж по листопад 48-го року. І тут від суд було віддано 28 чоловік. Навіщо треба було проводити такий суд, щоб продемонструвати ніхто не залишиться безкарним? І що навіть війна, яка б вона жорстокою не була, але вона має свої правила, і злочини проти людства не можуть залишатися безкарними. Зверніть, будь ласка, увагу на цей маленький плакат. Він відображає дати, дати Другої світової війни. Зрозуміло, що це не всі дати. Але одні із головних. Отже, почалася Друга світова війна 1 вересня 1939 року з нападу Німеччини на Польщу, а завершилася ця війна 2 вересня 1945 року капітуляцією Японії. За цей час загинули мільйони людей, і здавалося б, що всі люди зрозуміли, що. Така війна не повинна повторитися ніколи. Тому ми всі говоримо ніколи знову. Як же змінився світ після Другої світової війни? Ну, по-перше, зміцнила свої позиції. Така величезна могутня країна ще зміцнила свої позиції, як Сполучені Штати Америки. Дещо послабили свої позиції країни Європи? Які зазнали величезних руйнувань і величезних збитків, зазнали проте, всі країни прагнули до миру і свідчить про це створення Організації Об'єднаних Націй, яка і мала стати запорукою підтримки миру у світі. Організація Об'єднаних Націй працює і до сьогоднішнього дня. І Однією із країн-співзасновниць Організації Об'єднаних Націй стала Україна. Як буде розвиватись далі антигітлерівська коаліція? На превеликий жаль, те об'єднання, яке було створене для боротьби проти нацизму, не прожило довго, і вже в 46-му році у них почнуться перші проблеми. А далі між ними наступить період холодної війни. Проте це єднання антигітлерівська коаліція продемонстрували, що немає таких проблем, де люди не могли б об'єднатися разом, особливо якщо перед ними стоять е, дуже важливі цілі. Дуже важлива мета як порятунок людства. І на сьогоднішній день ми всі повинні пам'ятати про те, що перед нами стоять великі виклики, і екологічні виклики в першу чергу, і збройні виклики. І що всьому світові варто об'єднатися для того, щоб просто людство могло вижити. А на цьому наш урок закінчено. На все добре, до побачення.